Українське військо підсилили партію відновленої техніки. На Львівському бронетанковому заводі модернізували та капітально відремонтували танк Т-64 та БМП-1. Загалом зо два десятки машин одразу вирушають для виконання бойових завдань. Цьогоріч підприємство передало Збройним силам України близько 60 одиниць бронемашин і, можуть, більше були б замовлення. Однак на наступний рік, коли Путін планує велику війну, їх немає. Сучасні приціли, прилади нічного бачення з покращеними характеристиками, нові цифрові радіостанції та системи супутникової навігації. Таким Т-64 ще не був. Над його покращенням на Львівському бронетанковому працювали кілька місяців. Ми встановили камери заднього виду з виведенням сигналу, відеосигналу для механіка водія на блоку індикації. А також, ви бачите, на башні встановили фару, ледовську фару 126-ту. Стоїть прийомник навігації і сучасна антена до радіостанції «Либідь». 5 модернізованих танків Т-64 вже передали у військові частини. Звідти вони поїдуть на передову. Машини після ремонту ретельно оглядають військові. Таким підсиленням війська відверто раді. Тут зменшені всі демаскувальні заходи, які тільки можливо було зменшити зараз під застосуванням сучасної техніки. Покращений зв'язок, покращена навігація. Ворог буде уражений в рази скоріше. Він просто може навіть не побачити наш танк, як вже буде знищений. Ще 7 капітально відремонтованих БМП-1 вирушать у Старичі, у навчальний центр, де курсанти сухопутних військ відточуватимуть на них свою бойову майстерність. Цю техніку ми привезли вже в непридатному стані, бо вона використала свій ресурс. Після капітального ремонту так само вона буде використовуватися такими же цілями. Вартість капремонту БМП-1 до 8 мільйонів гривень. Модернізація танка – 10 мільйонів. Та після такого відновлення техніка прослужить ще як мінімум 5 років. Загалом цьогоріч було відремонтовано та передано війську близько 60 броньованих машин. У нас були танки Т-72, у нас були танки Т-64, у нас були БТС-4 модернізовані. Тобто у нас був різноманітний такі контракти цього року. Ось загалом, я ще раз кажу, біля 60 одиниць. Цьогоріч підприємство працювало на всю потужність. Та що принесе наступний рік, невідомо, адже досі немає жодного державного замовлення на 2022. А це означає, що 650 працівників Львівського бронетанкового тимчасово можуть залишитися без роботи. Мирослав Прокопюк, Володимир Олюк, Факти, ICTV.